Наразі українські лікарні та поліклініки поділяються на два типи – це державні та приватні. Але найближчим часом усі комунальні заклади стануть некомерційними, неприбутковими установами. Це передбачено медичною реформою. Такі зміни дозволять офіційно платити за надану лікарську допомогу з різних джерел фінансування. Це можуть бути страхові компанії, фонди та гроші юридичних осіб. Усі кошти надходитимуть на єдиний медичний рахунок. Про це на зустрічі з головними лікарями області розповіла народна депутатка Ірина Сисоєнко. Також вона запевнила, що закон забороняє приватизацію лікарень. Цим законом ми повністю заборонили приватизацію державних і комунальних лікарень. Це є дуже принциповим для того, щоб якраз люди не хвилювались про те, що тепер там вся медицина стане платною, приватною. Тож, відповідно, такими законодавчими конкретними нормами ми сформували той процес, який має все ж таки рухати Україну в якісну, але державну медицину. Також на амбулаторії чекає оновлення техніки, з'являться нові машини, аби сімейний лікар міг дістатися до своїх пацієнтів. Повинні змінитися і зарплати медиків. Зараз деякі лікарі заробляють лише мінімалку. На сьогоднішній день оплата зарплати у нас дуже мінімальна. Всі починаємо від 3700 і більше нікому нічого не доплачуємо, тому що у нас фінансування ніякого немає на сьогоднішній день. На сьогоднішній день у мене з 10 лікарів, які положені по штатному розписанню, є 2 – гінеколог, головний врач і настоящий ремонтерний. А поки що в законі, який вступив в силу, і цей закон буде вступати в силу протягом 3 років, тобто 2018 рік, за новим законом, має змінитись фінансування першого рівня медичної допомоги. Друга ланка перейде на зміну фінансування в 2019 році, і обласні лікарні, третій рівень, Інституту академії медичних наук – перейдуть на зміну системи фінансування з 2020 року. Найближчим часом буде розроблений механізм оплати медичних послуг першої ланки. Пацієнт отримуватиме медичну допомогу, а кошти на рахунок лікарні нараховуватиме держава з коштів платників податків та з державного бюджету. Для зручності цього року планують створити Національну службу здоров'я України. Вона заключатиме договори з медичними установами та буде оплачувати ті послуги, які отримав пацієнт. Анна Кулькова, Юрій Поворознюк, телеканал ЗЕТ.